Сьогодні ми вирішили розпочати нашу програму «Крапки над і» дещо незвично з центральної площі міста. Вона дійсно святкова. Тут розгорнувся ярмарок, масштабний ярмарок, якого так не вистачало миколаївцям. Сьогодні тут можна знайти все, що завгодно. І смаколики, і прикраси. І відбувається концерт. Втім, багато часу для того, щоб рекламувати сьогоднішню подію, у нас немає. У вас є можливість приєднатися до всіх цих людей. За кілька хвилин ми вже зустрінемось у студії, а зараз до вашої уваги калейдоскоп. Понеділок, 20 лютого. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Цей день оголошено днем жалоби запавшими протестувальниками в ті лютневі дні на Майдані Незалежності. Саме цього дня загинуло найбільше учасників протистоянь. Біля пам'ятника героям Небесної Сотні у Миколаєві відслужили панахиду за загиблими, покладено квіти на знак глибокої пошани. Школа вихідного дня. Спільний проєкт козацької громади та ветеранів АТО вже в новому вузі. Мета заходу – поділитись досвідом та передати освітній виховний проєкт «Школи вихідного дня» до козацької громади міста. Тактична медицина, народна майстерність, вокально-хореографічне мистецтво та медіабезпека – такі незвичні предмети вже стали улюбленими для юних новобожан. 95-ту річницю з дня створення відсвяткував Народний духовий оркестр обласного палацу культури. Гордість Миколаєва – колектив, без якого не проходить жодне загальноміське свято. Оркестр створено в 1922 році при Чорноморському суднобудівному заводі. У колективі виросло не одне покоління талановитих музикантів. Його вихованці керують оркестрами, працюють викладачами у спеціальних навчальних закладах. Вівторок, 21 лютого. Понад 20% цьогорічного бюджету Миколаєва спрямовано на сферу соціального захисту населення. Про це йшлося на сьогоднішньому засіданні колегії міського департаменту соціального захисту населення. Минулий рік для департаменту був вдалим, вважають його працівники. Зокрема, отримали значну фінансову підтримку. Частину її спрямували на ремонт приміщень центрів надання послуг, реабілітаційних центрів тощо. Скандального голову Новоодеської райдержадміністрації Євгена Вербіна нарешті звільнено. Крапку в цій історії поставив президент України, підписавши відповідне розпорядження. Документ датовано 20 лютого. Причина звільнення – за власним бажанням. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови. 8 років тому відзначати його запропонувала організація ЮНЕСКО, виступивши таким чином на підтримку багатомовності і наголошуючи, як важливо берегти, плекати та розвивати рідну мову кожної народності. Середа, 22 лютого. Лікарні Миколаївщини залишились без своїх керівників. Голова облдержадміністрації підписав низку розпоряджень, якими звільнив їх із посад. Причина – 20 лютого завершились терміни виконання ними повноважень. Нагадаємо, що триває повторний конкурс на заміщення посад головних лікарів провідних обласних лікарень. Вже відбулись презентації програм кандидатів. «Ми є» – під такою назвою відкрилася унікальна фотовиставка особливих дітей. 30 світлин вперше розмістили на стінах однієї з миколаївських кав'ярень. Таким чином благодійники закликають відвідувачів не бути байдужими до хвороб малечі. Благодійний фонд «Соняшник» допомагає збирати кошти на потреби хворих дітей більше 5 років. Волонтери організовують різноманітні заходи та акції. На такому форматі фотовиставки маленьких пацієнтів працюють вперше. Четвер, 23 лютого. Чергова сесія Миколаївської обласної ради виявилась, як завжди, гарячою. Більшість питань порядку денного потьмяніли на тлі таких яскравих, як звіт голови облради та обрання її заступників. Дебати почались із затвердження порядку денного. Деякі депутати активно висловлювали свою позицію щодо додання до нього кількох питань або взагалі намагалися його змінити. І протягом цього дня тривало друге пленарне засідання так званої земельної сесії Миколаївської міської ради. 2 години депутати обговорювали виступи та порядок денний, тож безпосередньо до запланованих питань перейшли майже перед самою перервою. Цього дня голова адміністрації Заводського району Миколаєва В'ячеслав Карцев написав заяву про звільнення. Її вже підписав миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Крім посади голови Заводського району, В'ячеслав Карцев також є депутатом міської ради. Мотивація до звільнення, як він зазначає, рішення присвятити більше часу мажоритарному округу та роботі з людьми.
Ювілейну спартакіаду Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова оголошено відкритою. Для виші ювілейна 50-та спартакіада – справжнє свято. В університеті навчається чимало спортсменів та олімпійських чемпіонів. Тому професорсько-викладацький склад намагається не відставати від своїх учнів та тримати себе у добрій фізичній формі. П'ятниця, 24 лютого. Чергове засідання робочої групи з благоустрою парку «Перемога» відбулось у міській раді. Миколаївські активісти презентували свої концепції подальшого розвитку інфраструктури цього об'єкту. Засідання робочої групи поділили на дві частини. Спочатку представники комунального підприємства «Агентство розвитку Миколаєва» представили громадськості фахівця з Одеси Кирила Ліпатова, який працює у сфері міських досліджень. Для комплексного розвитку парку «Перемога» одеська команда урбаністів розробила проект довгострокової стратегії його розвитку. Повернутись у літо 2016-го, відомий фотограф, спортивний журналіст Анатолій Білоножко дає таку можливість миколаївцям. В Національному університеті кораблебудування відкрилась його персональна виставка «Миттєвості Олімпіади». Фотограф об'єднав в одній експозиції фотографії зі своїх відряджень на Олімпійські ігри за багато років. Субота, 25 лютого. На Миколаївщині сьогодні оголошено день жалоби. Всі офіційні заходи перенесені на неділю, 26 лютого. Траур оголосили у зв'язку з трагічною загибеллю двох десантників. І зранку у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді попрощалися з 25-річним офіцером Миколою Гуцеленком. Він був одним із бійців, хто вивісив український прапор над новим терміналом литовища. Жалобну акцію влаштували у військовій частині підрозділу. Сертифікат на отримання двокімнатної квартири в Очакові цього дня вручило Олександру Пономарьову, військовослужбовцю 73-го морського центру спеціального призначення. Такий щедрий подарунок зробив один із миколаївських меценатів. Вперше в нашому місті відбувся всеукраїнський чемпіонат з софтболу серед дівчат віком до 16 років. Чотири команди з різних куточків України боролися за звання кращих у цьому виду спорту. Розпочали офіційне відкриття турніру з хвилини мовчання за загиблими військовослужбовцями Миколаївського гарнізону. Через те, що більшість учасників приїхали з інших міст України, організатори вирішили не відміняти змагання. А зараз ще одна постійна рубрика зі статистикою звернень до керівника області Олексія Савченка. За тиждень, 17 лютого по 23 на гарячу лінію губернатора Олексія Савченка надійшло 320 дзвінків. З них 275 – звернення фізичних осіб, 44 – анонімні повідомлення і ще одне звернення від громадської організації. У 194 випадках була потрібна консультація, в інших 126 громадяни залишили своє звернення до виконавчої влади. В розподілі дзвінків по кластерам враховувались тільки неанонімні звернення. Найбільше було отримано від жителів області – 136 дзвінків, 49%. Приблизно таку ж частку посідають звернення жителів Миколаєва – 115 дзвінків, 42%. Решта – 9% склали звернення жителів міст обласного значення. Їх 25. Основними темами звернень цього тижня стали комунальне господарство, соціальний захист населення, комунальні послуги, а також перевезення і інфраструктура – 16, 16, 13 та 12% відповідно. Спільно ці теми посідають 57% від загального числа звернень. Найбільше звернень протягом цього тижня надходило з Вітовського, Вознесенського, Новобузького, Братського та Миколаївського районів. Основними темами по Вітовському району стали комунальні послуги, скарги на перевізників і стан доріг, а також земельні питання. Також вагому частку по цьому району складають подяки голові облдержадміністрації і його команді. По Новобузькому району – комунальні послуги і проблеми з виплатами субсидій. В Братському районі основна маса звернень стосується соціального захисту. У Вознесенському та Миколаївському чітко виражені акценти відсутні. Кількість звернень по великих містах області розраховувалась як кількість дзвінків на 10 тисяч чоловік населення міста. Приблизно рівна кількість дзвінків припадає на такі міста, як Вознесенськ, Миколаїв і Первомайськ – 1,7 дзвінків на 10 тисяч. За ними йде Очаків – 0,7 звернень і замикає список Южноукраїнський, який має всього 0,3 дзвінка на 10 тисяч. Основні теми звернень по Вознесенську – соціальний захист населення і комунальне господарство. По Миколаєву – скарги на житлово-комунальне господарство і комунальні послуги. По Первомайську і Очакову – соціальний захист. У зверненнях по Южноукраїнську чітко виражені акценти відсутні. Чергова сесія Миколаївської обласної ради виявилася, як завжди, гарячою.
Більшість питань порядку денного потьмяніли на тлі таких яскравих, як звіт голови обласної ради та обрання її заступників. Проблеми розпочались вже від перших хвилин сесії. Електронна система реєстрації змусила депутатів кілька разів перереєструватися. З останньої спроби виявилося, що лише 45 народних обранців прийшли на сесію Миколаївської обласної ради. Далі легше не стало. Вже на етапі затвердження порядку денного виникли бурхливі дебати. Я неоднократно піднімав питання по ефективності використання нашого комунального майна. Я вносив кілька разів проєкт про возврат делегированных полномочий по управлению коммунальным имуществом. Если вы помните, на прошлой сессии мы дали негативную оценку начальнику управления коммунальным имуществом. К сожалению, никаких юридических последствий не последовало. Після тривалих дебатів з горем пополам вдалося затвердити порядок денний, а всі додаткові питання для розгляду занесли до розділу «Інше». Друге питання – звіт голови Миколаївської обласної ради Вікторії Москаленко – взагалі викликав бурю емоцій. Деякі висловлювали своє незадоволення звітом та роботою голови досить двозначно. Журналісти залізли до мене практично в дупу, вибачте, мене практично, об'єктивом, і стали насміхатися. То ви мене вибачте. Було на мене замах на вбивство зроблений. З моєю пов'язаною депутатською діяльністю. Не ведіться так легковажно. Я вам відповіла. Ще відповість на другому місці. Я сподіваюся, що... Дехто, навчений гірким досвідом, був більш делікатний у висловлюваннях. Та навіть це не могло не наштовхнути на певні думки щодо повторних спроб зняти пані Москаленко з посади голови облради. Я з глибоким уваженням відношусь там як жінка, щоб ми не переходили цю грань. Але в то же время я вважаю, в своїй роботі на посту голови обласного совету ви допускаєте ряд существенних ошибок, які несовместимы с должностью руководителя областного совета. Депутат Анатолій Ніколенко з фракції «Батьківщина» взагалі звинуватив Москаленко в упередженості та назвав головним корупціонером облради. Причепом вирішив ще розділити своїх колег за віком. Вчаюсь в Дунесу, пускай розслідують, де тим все, як вчаюсь, скільки, яка сума ходила і так далі. Я лично, і люди підтвердять, скільки, чого ходила і як по комісії. І виновна в цьому непосередньо Москаленко. Дякую за виступ. Подождите, не надо дякувати. Можна ще ви? Подождите. Анатолій Анатолійович, регламент. Шановні депутати, можна ще кое-що привести пример? Можна? Ні, регламент, все. Кукушка всегда кричала ні, сиди от там тихонько. Все молодое, говорить ні. Знайшлися, правда, і захисники пані голови. В тот період, коли не було голови обласної державної адміністрації, в тот період, коли тільки заступила Вікторія Вікторівна на роботу, коли ми тільки зв'язувалися по фракціям, ділилися, і тут ми починаємо розказувати, що там було в 2015 році. За дві години чвар депутати все ж таки спромоглися остудити запал деяких своїх колег та проголосували за звіт голови обласної ради. Після перерви взялися за вирішення ще одного важливого питання – обрання першого заступника та заступника голови облради. Сама Вікторія Вікторівна запропонувала на ці посади на заступника Андрія Кротова з опозиційного блоку, а ось на посаду першого заступника – свого колишнього суперника в перегонах на посаду голови обласної ради Івана Кухту. До речі, коли вперше постало питання про винесення недовіри пані Москаленко та звільнення її з посади, ходили чутки, що саме пану Кухті дістанеться посада голови облради. Після вирішення деяких технічних питань перейшли до голосування. Як не дивно, та все пройшло гладенько. Одне тільки Андрій Кротов, як і Іван Кухта, перед голосуванням повідомили про конфлікт інтересів. За результатами таємного голосування пан Кротов став заступником голови Миколаївської обласної ради, а Іван Кухта посів посаду першого заступника. Приємно, здивувала. Дуже їй дякую за те, що вона поклала на мене надії, як на першого заступника. Ну, а далі будемо працювати. От будемо працювати з кожним депутатом, будемо слухати, будемо працювати в нього на окрузі. Хочу об'їхати всі округи, хочу налагодити співпрацю з районними радами. Робота пішла трохи швидше. Заслухали звіт прокурора Миколаївської області Тараса Дунаса про результати роботи прокуратури за 2016 рік. Хочу сказати, якщо на початок минулого року в області розкриття становило лише кожен п'ятий злочин, то вже наприкінці ми змогли цей показник підняти, і у нас розкривається більше, ніж кожен третій злочин.
Це є величезна робота, як процесуальних керівників, тобто за підозрою по тих злочинах, за висунутою підозрою скоєним особам, а також за скерованими обвинувальними висновками в суд. Область посідала, якщо вона в минулому році посідала 20-те місце, то на кінці вже цього року ми вже вийшли в вісімку кращих областей по цьому явищу. Але депутатів не надто втішили такі показники та звіт загалом. І вони зробили прокуророві майже перехресний допит. Більше 100 чоловік на Майдані погибло за світле будущее, при этом определенное количество людей стояло на Майдані для того, щоб зайняти тепле крісло і воровать більше, ніж воровали попередники. Я хочу вас спросити по конкретній даті передачі суд і прийняття судебних рішень по руководителям, которые скомпрометировали себя в этом направлении, по руководителям, которые заняли руководящие посты в коммунальном предприятии Николая Облтеплоэнерго, которые заняли руководящие посты в руководстве облгосадминистрации. Когда это будет? Через какое время мы увидим результат вот в этом направлении? Заяв моих однопартийцев, коллег по фракции, 5 справ порушено. Уже им майже рік. І складається таке враження, що вони в прокуратурі у вас лежать як на депозиті. Я наведу такий приклад. Ми подаємо справу, тобто заяву, порушують справу. На другий день справу в 2 екземплярах. Один у вас в прокуратурі, другий у мене як заявника. Третій екземпляр на другий день появляється в людини, проти якої порушена справа. У вас що, сейфи там на 3 стінки чи що, 4 стінки задньої немає сейфа. Ну таке ж враження. Після сердечних запевнень прокурора розібратися у всіх питаннях, депутати пішли далі порядком денним. Поки дійшли хоча б до середини, кількість народних обранців зменшилась в рази. Більшість тих, хто втекли із засідання, чесно забрали свої картки. А ось деякі залишили їх, так би мовити, для загального блага або в рамках партійної дисципліни. Врешті-решт о 18-й годині народні обранці розглянули всі питання та завершили засідання сесії. Вікторія Москаленко висловила своє задоволення результатами бурхливого робочого дня. Та деякий осад від конфліктів все ж таки залишився. Все-таки, незважаючи на мій заклик бути толерантними один до одного, поважати один до одного, менше політики, більше конструктиву, на цій сесії, на жаль, цього не відбулося. Але я все ж таки вірю в те, що з часом депутати зрозуміють, що головне – дійсно робота. На наступну сесію на розгляд депутатів вже винесено кілька питань, що потребують на даний час доопрацювання. Катерина Лисюк, Юрій Руденко для щотижневика «Крапки над і». Резонанс під час цієї сесії викликало питання порядку денного про призначення Миколи Берсона на посаду директора художнього керівника Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. Депутати вирішили, що їм необхідно на власні очі побачити людей, яких вони обирають на посади директорів комунальних установ, будь то музеї, бібліотеки чи театри. Миколі Берсону, як і всім іншим, також довелося дотриматись такої депутатської примхи і вийти на сцену як на оглядини. Перше ж голосування наштовхнуло на певні думки. Будь ласка, хто утримується? Покажіть, будь ласка, мені цих цікавих людей в цьому питанні. Я Юрій, Ілля Борисович, господин. На яких підставах ви утримуєтесь? Я вважаю, що деякі депутати намагалися надоумити своїх колег не принижувати людину своєю відмовою голосувати за його кандидатуру. До речі, йому пропонували посади дуже-дуже серйозні. Я пропоную, шановні колеги, якщо є у кого якісь запитання до людини, якась невпевненість, ну висловте, скажіть, у кого які є претензії, якісь непорозуміння. Але жодних питань так і не виникло. Повторне голосування також не дало бажаних результатів. Навіть перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бонь не витримав такого ставлення до заслуженого діяча культури. Уважаемые коллеги, я просто прекрасно понимаю, что, наверное, есть элемент сведения счетов за конкурс, но здесь вопросы, наверное, к облгосадминистрации, ко мне и к Дмитрову. Но никак Николай Семенович, который, готовясь к премьере в этом сезоне, пережил сердечный приступ. Да подождите секундочку, перед вами стоит человек, который отдал всю свою жизнь театру. Вы совесть поимейте, пожалуйста.
Та ніякі вмовляння не змусили депутатів проголосувати за кандидатуру пана Миколи. Після кількох спроб було вирішено перенести розгляд цього питання на березневу сесію. Депутат облради та колишній керівник російського драматичного театру Микола Кравченко, розкидаючи звинуваченнями, бурхливо висловився щодо ситуації та підтвердив думку про кулуарні чвари та зведення рахунків. Адже, як кажуть поза камерою, у конкурсі на посаду директора російського театру Микола Берсон підтримав кандидатуру Артема Свистуна. Это результат политики начальника управления культуры, интриганства, разбрасывания кадрами. Это его работа. Скажите, пожалуйста, господин Бонь, вы взывали к совести. Вы уже, не вы лично, начальник управления культуры, полтора года кошмарит русский театр, кошмарит. Вы в этом принимаете активное участие, подбирая комиссию, чтобы меня убрать оттуда, и вы говорите о какой-то совести? Одразу після закінчення сесії соціальну мережу Facebook заполонив шквал обурених постів. Чи не першими своє занепокоєння такими діями депутатського корпусу висловив колектив театру. Підлеглі Миколи Берсона звернулися до всіх небайдужих долучитися до публічного обговорення та поширення інформації про ситуацію, що склалася. Народний депутат Тарас Кремінь прокоментував ситуацію словами Мольєра, а блогер Ольга Лісовська взагалі запропонувала особисто купити квитки в український театр для депутатів фракції опозиційного блоку, аби ті на власні очі побачили роботу керівника. Телефоном ми зв'язалися з головою фракції «Опоблок» Володимиром Фроленком, аби дізнатися, чим членів його фракції не задовольняє кандидатура Миколи Берсона. Депутат наголосив, що рішення не голосувати за цю кандидатуру не було колегіальним. Але таким чином опоблоківці намагалися зрівняти посади директорів українського та російського театрів. Ми просто хотіли донести людям, що сьогодні відбувається політичний кураж такий, розумієте? Людей судят просто по политической принадлежности. Мы ничего против не имеем, против Берсона. У нас не было позиции, чтобы не голосовать за него. Это коалиции не было, демократичной коалиции не было на сессии. Это к ним вопросы. Вы заметьте, какая явкость была депутатов в коалиции. Все депутаты делись в конце сессии. Новообраний заступник голови Миколаївської обласної ради від фракції «Опозиційний блок» Андрій Кротов налаштований менш радикально, ніж його колега Фроленко, та вважає винними всіх без винятку. Він депутатський корпус має попросити прощення. Він з головою теж говорили, і вина в якійсь мірі і голови, і кожного депутата, що пройшло. Не можна переходити на лічності, бо зараз чоловічний фактор зіграв. Я голосував за. Я думаю, на цій частині все буде справлено, все буде добре. Екс-керівник обласного управління культури, депутат Світлана Гладун, а нині ще й голова адміністрації Інгульського району Миколаєва, не голосувала за кандидатуру Берсона тільки тому, що не була присутня у сесійній залі і дізналася про все вже з соціальних мереж. Оцінює дію своїх колег як знак протесту. Ті конкурси, які затверджували, ті, які робили по російському театру. І там разве професіоналізм обсуждався? От іменно там обсуждалась політична приналежність Кравченка. Іменно по цій причині приходили общественники і все остальне. Це просто, наверное, був, я так думаю, що це був знак протесту. Для мене це теж немножко, ну, шок. Потому что мне не все равно, что творится в сфере культуры. И все они для меня, ну, близкие люди, я знаю, кто что стоит. Они все талантливые, все хорошие. Ну что я могу? Я даже не знаю, как бы я себя повела, если бы я там была, честно. Микола Берсон, як людина культурна, висловлює своє ставлення до ситуації філософськи, словами Соломона «І це мене». В історію можна войти двома путями – построїть храм і зжечь храм. Я горжусь тем, что я всегда строил храмы разные, искусство в селе и так далее. Кто-то хочет войти в историю, сжечь храм. Ну, это его дело, это говорит о слабости и о порядочности человеческой, а не о чем-то другом. Поэтому продолжаем жить, работать. Огромное количество интересных планов. Это только подстегивает для того, чтобы работать. До речі, Володимир Фроленко також повідомив нам телефоном, що на наступній сесії фракція «Опозиційний блок» голосуватиме за призначення Миколи Берсона на посаду. Звісно, ми будемо голосувати за. Ми голосували не за нього за. Повірте, ми нічого проти не мали цієї кандидатури.
Ми за двома руками за цього чоловіка. Тож залишається тепер тільки чекати наступної сесії Миколаївської обласної ради, де, сподіваємось, буде поставлена крапка у призначенні Миколи Берсона на посаду директора та художнього керівника Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, Богдан Іванов, Олександр Попов для щотижневика «Крапки над І». Прокоментував ситуацію і начальник управління культури Михайло Димитров. Ви знаєте, це обідно і навіть десь омерзительно, коли свої ж в спину тобі нож тикають. Це виходить свій ж, свого ж колегу. Зробив таким образом, щоб унизити. Але це дійсно лучший театр сьогодні признан не тільки в області, а признан і в Україні. Это лучший директор, который на протяжении очень многих лет держит аншлаговые спектакли. Это лучший наш театр, потому что зритель, который приходит, любит свой театр, дорожит и ценит. И то количество звонков, которое поступило за эти два дня, это говорит о том, что ценят, дорожат и понимают ситуацию правильно. Что касается самого директора Русского театра, это не коллектив виновен, и не коллектив устраивает весь демарш. Даже по тем словам, которые он сказал о том, что Берсон здесь ни при чем, это просто сложилась ситуация. Это не просто сложилась ситуация, это человек, который не может стать на ступеньку выше, а просто, знаете, где-то не понимая или уже иссяк и творческий, и управленческий. Наверное, это скорее всего так. Потому что тот факт сам он дал, что не поддержка всей этой ситуации в самой культуре и в искусстве. В шок, что я могу сказать. И в принципе оно и прогнозировалось, что это будет, но настолько подло не ожидал. Того ж дня, що і обласна, відбулася і міська сесія, друге пленарне засідання, так званої земельної сесії Миколаївської міської ради, тривало майже цілий день. Розглядали проекти виділення землі під будівництво і обирали нового заступника міського голови. Дві години депутати обговорювали порядок денний, тож безпосередньо до запланованих питань перейшли майже перед самою перервою. Серед розглянутих – виділення землі під два дитячих садочки. Один в мікрорайоні – Північний. У 2014 році вже проводили там проєктування будівництва дитячого садка. Було виділено місце та витрачено більше 800 тисяч гривень на проєкт. Проєктування було практично завершено і він був готовий до реалізації. Але з'ясувалося, що визначене місце не підходить для будівництва. На сьогоднішній день рядом з цією ділянкою знаходиться школа за номером 64. Будівля школи використовується на 50% під дитячий садок. Це є зараз. Міський голова зауважив, що доцільніше будувати дитячий садок, адже черга до ДНЗ там вже велика, а школа функціонуватиме самостійно. Реакція депутатів була різною. Друга составляюча сегодняшнего проекта решения. Напоминаю главам фракции, что на согласительном совете все поддержали строительство детского сада в микрорайоне Северный. Это первое. Почему сегодня возникла такая дискуссия? Потому что, на взгляд некоторых депутатов, нарушена процедура данного вопроса. Після того, як мер міста виніс питання на голосування, воно не знайшло підтримки у депутатів. Лише 18 із 48 присутніх проголосувало за. Однак, поміркувавши після перерви, таки підтримали проєкт. Потурбувались депутати про малозахищених городян, тих, хто отримує субсидії, чи може опинитись в цій кількості. Зокрема, було ухвалено зміни до структури міської влади, що дозволяють переміщувати працівників в різні відділи.
Зокрема, і до реєстраційного відділу, коли попит на субсидії зростатиме. Не обійшли увагою і суперечливе питання – прийняття на баланс міста Миколаївобленерго. Міський голова запевнив, що процедура відбудеться тільки по завершенні опалювального сезону. Розглянули і кадрові питання. Зокрема, стало відомо, хто обійматиме посаду заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства. Нагадаємо, що Валентин Гайдаржи, який тривалий час працював на цій посаді, виграв конкурс на заступника голови облдержадміністрації. Я, скажімо так, не готувався к поступленню і, чесно говоря, з вчорашнього дня почав інтенсивно готуватися, чекати результатів конкурсу, вникати в нові питання, які є. Но хочу сказати, що я завжди рад з вами бачитися, спілкуватися. Якщо будуть виникати робочі питання, я заявляю відкровенно, що буду в силу своїх можливостей і повноважень допомагати. Я думаю, что тот человек, который придет на мое место, тот человек, которого предложил городской голова, сумеет разобраться в сложной сфере ЖКХ. Наступником Валентина Гайдаржи став херсонець Микертич Микерчан. До цього часу він очолював управління комунальної власності і має досвід роботи в сфері житлово-комунального господарства. Я профессиональный служащий органов местного самоуправления. Это первая моя работа. Я работал на всех уровнях, начиная с специалиста первой категории и заканчивая начальником управления коммунальной собственности. Имею стаж работы, умею организовать команду, умею аппаратную работу организовать. Я есть опыт в использовании информационных технологий. Мы все понимаем, что в сфере ЖКХ нам ждут большие реформы. Після запитань до кандидата, що стосувались не тільки біографії, а й планів роботи в Миколаєві, депутати міської ради кандидатуру Микертича Микерчана підтримали. Крісло заступника міського голови залишалось пустим менше години. А зараз у нас в студії гість, який, власне, і до міської ради має безпосереднє відношення, але сьогодні ми будемо розмовляти дещо на іншу тему. У нас в студії співголова Всеукраїнської партії «Наш край», міський голова 13-15 років Юрій Гранатуров. Доброго вечора, ми раді вітати вас. Добрий вечір. Юрій Ісайович, я пропоную сьогодні поговорити про подію, яка буквально кілька годин тому закінчилась. Це в Миколаєві обрали людину року. Поділіться, будь ласка, вашими враженнями стосовно цього заходу. Когда-то, 20 лет назад, общественные деятели и вдохновитель этого Валерий Карнаух, известный наш горожанин, влюбленный в город Николаев, человек, вместе с очень достойными людьми придумали вот такой вот общественный рейтинг. Горожанин года и человек года в городе Николаеве. Это в самых различных номинациях: промышленность, строительство, культура, образование, здравоохранение, меценатство и так далее, выбираются путем опроса общественного мнения среди экспертов, причем проводится два опроса общественного мнения, и по итогам только второго опроса общественного мнения, когда остается по три кандидатуры, выбирают по мнению горожан самого достойного, который, хотя нельзя сказать, что кто-то может быть менее достоин. Просто более удачлив. Просто более, может быть, да, где-то удачлив, где-то в этом году больше преуспел в какой-то области. И чествуют после всех этих рейтинговых опросов этих людей в нашем главном концертном зале, областном дворце культуры. И вручают им наши, ну я бы так сказал, николаевские «Оскары» за очень большой вклад в развитие общественной жизни, за успехи в соответствующей работе, вклад в развитие города Николаева. И многие годы это длится, уже который городской голова подряд вручает номинацию «Человек года». А в этом году, так же, как и в прошлые годы, он прошел традиционно, торжественно, на высочайшем уровне. Были представители лучших наших коллективов культуры, которые чествовали номинантов, звучали стихи, вручались цветы, были поздравления, и очень много достойных людей сегодня заслуженно вышли на главную сцену города, чтобы получить высшую награду — общественное признание николаевцев.
Скажите, пожалуйста, кто выступает экспертами? Кто, собственно, вот дает возможность людям я скажу получить так. Звание? Дело в том, что сначала опрашивают несколько сотен экспертов, которые являются горожанами в самых разных областях. Если это номинация образования, то опрашивают больше представителей образования, тех, кто имеет к этому отношение. Если это номинация здравоохранения, то все-таки больше в этом разбираются представители медицины. Хотя своим вниманием те, кто опрашивает, не обходят и тех людей, которые, собственно, и нуждаются в этой услуге, получают образование, получают медицинскую помощь, являются благодарными слушателями, зрителями или работниками тех или иных предприятий. Но кроме этого, во второй круг входят эксперты. Это, во-первых, депутаты городского совета, это общественные деятели, это предприниматели, промышленники, руководители, это обычные горожане. Круг эксперта очень широкий, поэтому здесь максимально объективно все проходит. Прошу прощения, ни один руководитель из властных кабинетов не является членом оргкомитета и не имеет к этому никакого отношения. Мало того, в положении о звании горожанин года и человек года записано, что ни мэр города Николаева, ни его заместители либо работники, ни губернатор, ни кто-либо другой не может получать эту награду. Ее получают только те люди, которые не имеют отношения к власти. А бывшие мэры? Такого у нас было один раз, было исключение, правда, это был не бывший мэр, когда Анатолий Алексеевич Олейник уже был смертельно болен за тот огромный вклад, который он внес в дело стабилизации нормальной жизни в городе Николаеве. К сожалению, уже буквально за пару недель до того момента, как он ушел из жизни, потому что роковая болезнь сломила его, ему была вручена как исключение такая награда, он стал человеком года. Все остальные могут ими становиться, если они уже в этот момент не находятся на должности. Но только за заслуги. В прошлом году, насколько мы знаем, была пауза, и мероприятие не проводилось, и человека года, горожанина года не выбирали. С чем это связано? Дело в том, что была череда определенных событий. Например, в 2013 году уже подготовленная программа, а вручение, вы знаете, проходит уже примерно так в феврале следующего года, были тяжелейшая ситуация, но тогда еще вот не было у нас войны, еще Крым был украинским, еще не было этих трагических событий на Донбассе, и эту программу провели. В 2014 году, по их итогам, в 2015 году, тогда у нас мнения сошлись, и было предложение такое и мое, и всех экспертов, что человеком года не избирали одного человека, а человеком года стала аэромобильная отдельная 79-я бригада. А вот в 2015 году так случилось, что Валерий Карнаух ушел из жизни, как самый главный человек, вдохновитель этой программы. Было некоторое переосмысление, переформатирование, и оргкомитет принял такое решение сделать один год, такой, был выборный год. На переломе истории все, да, было. И для того, чтобы не политизировать эту ситуацию, не привязывать ее к выборным процессам, не драматизировать ее в плане каких-то политических конъюнктур, либо каких-то соревновательных моментов, оргкомитет принял такое решение, ни один из чиновников к этому не имел отношения. Это дело оргкомитета, который состоит из очень достойных людей, которые никакого отношения не имеют к властным структурам. Ну, собственно, в этом году кто стал человеком года? Человеком года в этом году по опросу общественного мнения стал Дмитро Кремень, лауреат Шевченковской премии, наш замечательный николаевский поэт, достойнейший человек, я могу сказать больше, это человек, который, когда я учился в высшем учебном заведении, в институте, и был очень юным, он, и именно он, учил меня украинскому языку и преподавал мне украинскую литературу. И я дуже вдячний своему вчителю Дмитру Кременю за те, що він подарував мені таку можливість
читати, писати на цій чудовій українській мові і знати дуже-дуже багато того, що до цього часу я не міг знати. Ну, власне, подякуємо і вам за те, що знайшли час, завітали до нашої студії. У нас вже готовий матеріал про церемонію «Людина року, городянин року». Я пропоную його подивитися. Після нетривалої перерви Миколаїв знову відзначив «Городян року» та «Людину року». Ювілейна 20-та церемонія нагородження нагадала про давно відомих видатних миколаївців і відкрила нові імена. Крім 10 традиційних вже номінацій, визначали кращих у 5 спеціальних, в тому числі нагородили захисників вітчизни і волонтерів. І, звісно, особлива відзнака – звання «Людина року». Цього разу вона дісталась шанованому майстру слова Дмитрові Дмитровичу Кременю. В такий час, трагічний для України, коли йде війна, коли йде навіть процес самоідентифікації, бути миколаївцем, бути під мофором Святого Миколая подвійно відповідально. Я розумію, є своя, як кажуть, особливість і чари у рейтингових різних проєктів, але саме «Городянин року», «Людина року» Миколаєва, вона стала вже за ці два десятиліття справді великим визнанням. В номінації «Наука та вища школа» городянином року став ректор Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Сергій Ришков. У номінації «Середня школа» – вчитель англійської мови Марина Первова. Директор комунального підприємства «Дитяче містечко Казка» Юрій Любаров переміг у номінації «Культура». Для мене це звання не, я розглядаю так, не як награду, а як аванс. Тому що награди краще збирати вже після того, як зробив. А мені все-таки хочеться ще щось зробити. Тому вот, як прекрасний такий аванс, як одобрення того, що я робив, значить в цю сторону треба працювати. У номінації «Мистецтво» перемогли керівники хореографічного ансамблю «Пасадена» Юрій Вдовиченко та Катерина Олексєєва. Серед підприємців кращим визнаний директор підприємства «Укрхарчозбутсировина» Володимир Фалько. А в номінації «Промисловість і транспорт» – голова наглядової ради ТОВ компанії «Український будівельник» Василь Капацина. Для мене це значить признання професіоналізму, патріотизму моєї талантливої команди. Это признание доблести, трудовой доблести николаевских портовиков, доблести трудовой николаевских строителей. В номинации «Охорона здоровья» відзначили эндокринолога Марию Грачеву. У номинации «Физкультура и спорт» – начальника регионального центра «Інваспорт» Тетяну Жуковську. Певна интрига зберігалась в номинации «Засоби массовой информации». Зрештою, там визначили двох переможців. Дякую за оце визнання, адже я дуже добре розумію, що це визнання усього нашого колективу, адже, мабуть, жодна сфера журналістської діяльності не є такою командною, як діяльність тележурналіста. І те, що ви бачите перед собою на екрані, це є труд дуже багатої кількості людей, які забезпечують і картинку, і все, що до цієї картинки додається, звук тощо. І тому я розумію, що ця нагорода – це нагорода, перш за все, нашій команді. А по-друге, хочу сказати, що без вас, без і глядачів, і друзів, і тих, хто нас завжди підтримував, і так, як це робив Юрій Савіч, коли він був мером, напевно, не підтримував ніхто і ніколи нашу телекомпанію, у нас би нічого не вийшло. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви нас дивитесь, дякую, що ми вам потрібні. І ми дуже будемо старатися завжди бути для вас і корисними, і потрібними. Мені випала честь бути першим представителем інтернет-журналістики на цій програмі. І я думаю, що ця награда не лично мені, а, от, собственно, тим інтернет-журналістам, труд яких не менее важен, как труд других журналистов и, собственно, других номинаций. В номінації «Благодійність і соціальне партнерство» перемогла директор ТОВ «Золотий колос», депутат Миколаївської обласної ради і відомий меценат Надія Іванова. Я не знаю, як це об'яснити. Ну, просто, мабуть, потім так в житті склалося. Тому що у мене є, тому що у мене більше можливостей, тому що я, мабуть, сильніше когось, більше щось можу. И я чувствую, что если людям надо, и я могу чем-то помочь, действительно надо, почему бы этого не сделать? И оно как-то, оно само идет.
Ну, это не специально, это не запланировано. Это всегда плавно от души. Телеканал «Миколаїв» запропонує вам повну версію церемонії. Стежте за нашими анонсами. Федір Бондар, Артем Белібов, Олександр Пан, Юрій Руденко. Крапки над «і». А зараз проблемний матеріал про миколаївський яхт-клуб. Я пропоную подивитися далі. Миколаївські активісти б'ють на сполох. Громадська організація «Незалежна спілка спортсменів», куди входять не тільки професійні спортсмени, а й любителі здорового способу життя, вирішили прослідкувати, яким чином фінансуються установи. І головне, куди йдуть бюджетні кошти. Причина була то, що, будучи спортсменом, часто і я, і тренерами, і взагалі многі мої там спортивні товариші слышали о том, що как бы денег в спорті денег нет. Посмотрите, какое положение в стране, война, кризис, и это было из года в год. Появилось жгучее желание узнать, сколько же это денег нет на самом деле. Так, протягом останніх місяців громадські активісти провели моніторинг витрат бюджетних коштів спортивних установ, організацій та шкіл. Головним питанням було прозорість використання. Відповідні запити направили до служб, які проводять фінансові інспекції. Далі, скажімо так, ответ в тому плані, що денег нет, має шестизначний еквівалент несколько десятків мільйонів, це тільки фінансування відділу спорту. Ми не беремо зараз міські гроші, ми не беремо гроші субвенції государства, які там виплачуються. Тобто, наприклад, на примірі 2015 року це порядка там 26 мільйонів, 2016 рік це більше 30 мільйонів гривень. На досить цікавий факт звернули свою увагу активісти Незалежної спілки спортсменів. Наприклад, в обласній спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву з вітрильного спорту обласний яхт-клуб неодноразово виплачували з премії керівному складу. І цьому є документальне підтвердження. За 2015 рік премірувались в основному бухгалтер и директор. И, мягко говоря, премии бухгалтера были 300%, формулировка там, за подготовку спортсменов высших спортивных достижений, там, за плідну працю, плюс ежемесячные надбавки к зарплате в размере там, 50%, директор премировался там, на 100%. Все остальные працівники почему-то как бы, ну, премии не отримывали. Наслідок викриття таких фактів громадські активісти у жовтні 2016 року з відповідними заявами звернулися до правоохоронних органів. Нині слідчими Заводського районного відділу поліції проводиться досудове розслідування. На даний час досудовим розслідуванням проводиться слідство з метою встановлення чи спростування фактів вчинення посадовим осіб вказаної школи кримінальних правопорушень. Стаття, за якою було розпочато кримінальне провадження, частина 2 статті 191 Кримінального кодексу України, це привласнення, розкрадання чужого майна, вчинення службовою особою, зловживаючи своїм службовим становищем. Більше інформації правоохоронці журналістам не надають, мовляв, таємниця слідства. Єдине зазначають – це злочин економічного характеру середньої тяжкості. Нині слідчі зробили запити до фінустанов та вже працюють з документами. Протягом 2 місяців обіцяють завершити розгляд справи. З нетерпінням на результат чекають і громадські активісти. Любое спортивное учреждение, я клуб не исключение, это в первую очередь кузница спортивной славы, спортивных достижений нашего города и нашей области. Я клуб в этом году будет праздновать 130 лет, и хотелось бы, чтобы после того, как информация будет более расширена, ну, областные власти обратили на это внимание. Миколаївський яхт-клуб є одним із найстаріших на території України. Це не тільки будівля для любителів розваг та спорту, але й відома архітектурна пам'ятка у стилі модерну. В цьому році виповнюється 130 років. Хочеться вірити, що ювілей супроводжуватиметься тільки урочистими заходами, а не фінансовим скандалом. Ми надалі будемо відслідковувати ситуацію в Миколаївському яхт-клубі і розкажемо про це в інформаційних випусках. І вже третій рік поспіль відбувається змагання з плавання, присвячені пам'яті загиблих в АТО бойових плавців 73-го центру спеціального призначення. Вперше турнір провели в Очакові, тепер він став масштабнішим, розширилась і географія. І проводиться він в обласному центрі.
Ініціаторами проведення змагань в пам'ять про загиблих бійців 73-го центру кілька років тому стали учасники клубу плавання імені Семена Бойченка, який функціонує в місті Баштанка. Цікава історія цього клубу. До нього входить всього десяток ентузіастів. І це при тому, що в самій Баштанці немає басейнів. Раз на тиждень їздять на тренування до Миколаєва. В теплу пору року займаються на відкритих водоймах. Найстаршому плавцю близько 70-ти. Баштанська команда аматорів від плавання теж брала участь в цьогорічних змаганнях. І юним учасникам дійсно було чому повчитись у ветеранів спорту. Серед організаторів – благодійний фонд «Хвиля добра». Координатор його Аркадій Дабаян приєднався до реалізації ідеї баштанців з першого ж року. Ми стали проводити їх з перших днів війни, з перших днів потерь, которые понес этот центр, потому что, в общем, являемся большими любителями этого спорта. И тогда, еще до войны, ребята, в том числе и те, которых, к сожалению, сейчас с нами нет, принимали активное участие в тех соревнованиях, которые мы проводили в довоенный период. Ну, собственно, идея соревнования проводить с войной никуда не исчезла, поменялась, может быть, какая-то эмоциональная составляющая. Сегодня мы посвящаем их памяти тех, хто, к сожалению, большому віддав свою життя за родину. Цього разу у перегонах брали участь понад 100 учасників. Це представники військових частин Миколаївського гарнізону, ветерани спорту, студенти вишів. Виставила свою команду і 36-та окрема бригада морської піхоти. Часу на підготовку до змагань майже не було. Дехто з команди буквально днями повернувся з зони АТО. Втім, це не завадило виступити вдало. Дуже важко змагатися, скажімо так, спецпризначенцями, ціль яких – це водна стихія, да? Тобто вони за призначенням повинні плавати краще за нас. Але я думаю, ми дали їм гідний відсіч і змагання такі досить цікаві. Команда 36-ї бригади складалася з 6 чоловік. Свої шанси оцінювали реально, адже розуміли, змагатися зі спецпризначенцями 73-го центру буде важко. Втім, змогли посісти третє місце. В першу чергу це... Конечно же, интересно. Хочется показать свою бригаду, на что мы способны. Вот. Ну, себя оцениваю вполне хорошо. Вот. Ну, немного нервы, конечно, подсдали, но я старался как мог. Команда работала хорошо, скоординированно. Вот. Все знали, ну, чем будут заниматься, как, что от них требуется. Показали результат, выложились по максимуму. Старались. І для самих хлопців, і для керівництва бригади участь в подібних змаганнях – справа відповідальна. Це вдячність всім тим, хто загинув, захищаючи нашу країну. Можливість вкотре сказати, що герої житимуть у пам'яті побратимів вічно. Немає нічого важливішого за пам'ять, бо пам'ять вона вічна. Ми просто не могли не вшанувати пам'ять загиблих наших побратимів, бо всі ми одне ціле, одна сім'я. І для нас це було справою честі виступити на змаганнях. Сподіваємося, що вони будуть щорічні, нас будуть запрошувати кожного року. Переможцям змагань презентували також книгу, автором якої виступив координатор клубу плавання імені Семена Бойченка Борис Білек. Він ретельно збирав матеріали для видання, але яке поки вийшло тиражем 15 примірників. Присвячені вони саме 73-му центру спеціального призначення. Там 240 сторінок, ну перша її... Це не презентація, це просто, ну як, освячення книги за допомогою плавання. За допомогою плавання освячення цієї книги. Вона набирає енергію від мене, від вас, а в кінці ми вручимо рідним загиблих ці книжки. Як ви збирали матеріал для неї? Та це збирали по-різному. Ми зібрали. Ми зібрали, хоча казали, що це неможливо, це розвідка. Ну, книга є, і вона, їй 15 екземплярів. Це книга, в якій її автор Борис Іванович Білик змог по крупицям зібрати історію. Історію, зв'язану з плаванням в області взагалі. Історію 73-го центру спеціальних назначень. Историю конкретных людей, которые, собственно, вот в память о которых сегодня проводятся эти соревнования. То есть, безусловно, это интересная книга, и мы поддержали ее, мы, фонд, поддержали ее прежде всего потому, что считаем, что память
это то, что ограничено жизнью человека. Для того, чтобы что-то сообщить следующим поколениям, мы должны им что-то оставить. Мы рады тому, что мы можем оставить эту книгу. В цілому змагання вийшли видовищними. Сам вид спорту дійсно красивий. Цілком передбачувано, що перші місця повезли до Очакова військові 73-го центру. Це не дивно, адже подібні вміння – їх хліб. Втім, і інші учасники змагань виступили невідмінно. Чи не кожен планує взяти участь у цих перегонах і в наступному році? Організатори впевнено кажуть – змагання будуть. Марія Савицька, Артем Белібов. Крапки над «і». Сьогодні остання неділя зими. За два дні зустрічаємо весну, тож побажаємо і вам весняного, гарного і теплого настрою. На все добре!